Вітаю вас. Сьогодні у нас в студії гість Сергій Каплін, народний депутат України, лідер соціал-демократичної партії. Доброго вечора, раді вітати вас в нашій студії. Пане Сергій, за той час, коли ми зустрічалися востаннє в цій студії, на заводі імені 61-го комунара змінився керівник. Я знаю, що ви активно відстоювали інтереси колективу, і, власне, ну, мабуть, це також і ваша заслуга. Які перспективи, чи є у цього заводу перспективи для розвитку? Ну, по-перше, хочу привітатися з моїми дорогими. Я навіть можу назвати земляками, бо я тут проводжу останнього часу стільки, ну, приділяю стільки часу області і буду приділяти, оскільки вважаю, Миколаївщина – це наша відповідальність, і тут повинна бути потужна соціал-демократична партія, і в області ми, наша політична сила, має кілька великих районних організацій, наших депутатів, ми дуже активно працюємо. Ми не нарощуємо м'язи, ми намагаємося допомагати просто людям. Простим, звичайним, пересічним людям, і я бачу в цьому велику необхідність. Друге, я ніколи не приписую собі чужих заслуг, і те, що директора прибрали, передусім результат активності і безкомпромісності трудового колективу. Унікальний трудовий колектив, як і унікальна область. Люди зібралися, сформували собі чітку мету і кілька дуже простих, зрозумілих і чесних вимог. Перше, їм має бути повернута зарплата. За 5 років це 40 мільйонів гривень. Уявіть собі, просто колосальна ситуація за цинічністю і за зухвалістю з боку влади. 5 років люди не отримують зарплату. 5 років ходять на роботу, не покидають підприємство, не дають його знищити, роздерибанити, відстоюють його, захищають, зокрема, свої права, але продовжують боротьбу. Я включився в таку боротьбу і запропонував такий, знаєте, радикальний бойовий план роботи. Спочатку ми провели акцію протесту, висунули ультиматум, потім перекрили міжнародну трасу Миколаїв-Одеса, поставили вимогу змінити директора, інакше перекриємо трасу Одеса-Київ. Директор був змінений. Я дуже вдячний своїм колегам Давіду Макаряну, Олександру Жолобецькому за те, що приєдналися до цієї боротьби і допомагали мені своїми депутатськими зверненнями, своєю участю. Але це заслуга передусім трудового колективу. Друге. Зміна директора, на жаль, не привела до того, щоб почався процес реструктуризації заборгованості перед людьми. Не сформовано до цього часу, на жаль, плану економічного порятунку підприємства. На мій погляд, директор, новий директор, недостатньо активний у роботі по проєктуванню і реалізації плану відновлення працездатності підприємства. Я приїхав до Миколаєва з надією зустрітися з ним, обговорити ці проблемні питання і допомогти. У вас вийшло зустрітися з ним? Я був шокований тим, що, витративши всю ніч на поїздку, я виїхав пізно ввечері після роботи, як правило, свою роботу закінчую в 11-12 ночі, сів і всю ніч проїхав на шляху до Миколаєва, вранці там годину поспав, набираємо директора, він ховається протягом дня, не може приділити ні трудовому колективу, ні профспілкам, ні мені, представнику всіх профспілок у Верховній Раді, жодної хвилини. Причому ми приїхали з конкретними пропозиціями. За останні півроку шляхом роботи профспілок, моїх зусиль, створено відповідний комітет при уряді, при прем'єрі з питань порятунку нашої промисловості. І цей комітет повинен опікуватися, зокрема, такими підприємствами, як завод імені 61-го комунара. Ми на один майданчик запросили прем'єра, першого віце-прем'єра, профільних міністрів, керівника Укроборонпрому. Ми б знайшли роботу для підприємства і точно домовилися про реструктуризацію заборгованості. І люди, нехай місяць за місяцем, отримали б свої гроші. Проте жодного діалогу немає, і в мене є підозра, що цей директор закінчить, так само, як попередні. Це ненормально. Це ненормально, так, абсолютно. Це ненормально. Це порушення будь-якої ділової етики. Це порушення закону, бо я маю право на безперешкодний прийом будь-якого керівника всій державі, включаючи президента країни, там прем'єр-міністра, міністрів і так далі, як народний депутат, тим більше як представник профспілок у Верховній Раді, який представляє майже 7 мільйонів громадян у Верховній Раді України.
Нонсенс. Унікальна ситуація. У нас немає іншого вибору, не було іншого вибору, як зібрати знову людей. Прийшло порядка 500 чоловік, представників трудового колективу, і ми проголосили нову вимогу. Якщо протягом тижня ми не отримаємо чіткий графік погашення заборгованості, раз. Друге, чіткий план виведення підприємства з кризи. Третє, уваги з боку уряду і Укроборонпрому, ми будемо перекривати, знову перекривати трасу Одеса-Київ. Паралізуємо роботу всієї південної частини країни. Але доб'ємося, щоб прості громадяни, прості мешканці Миколаївщини були почуті. Я один із тих людей, які не вірять в казки влади і всілякі обіцянки. Я знаю, що із владою можна і необхідно говорити мовою сили. Інакше результату не буде. Будуть ці неймовірні відписки, неймовірні обіцянки, зміни чергові директорів, але жодного результату. Мені потрібні реальні результати. Я тут не займаюся ні популізмом, ні політикою. Я приїхав як представник профспілок захищати трудовий колектив. Я по всій країні так їжу і намагаюся захистити кожну просту людину. Тому що часом між трудовими колективами, простими людьми, робітниками, селянами, вчителями, лікарями і владою, навіть місцевою, неймовірна стіна. Уявіть собі, ми там кілька місяців боремося за цей завод, за його збереження, за його відновлення, за його потенціал. Це важливий завод. Жодної кримінальної справи по відношенню до попереднього директора не порушена. Друге, мер ні разу не зустрівся, мер міста ні разу не зустрівся із трудовим колективом. Ніколи його не підтримав. Хоча ці люди його обрали, дали йому путівку в політичне життя. Йому, який не мав досвіду, повірили. Чому він не може повірити людям? Це несправедливо. Як кажуть в народі, зажрався, мабуть. Але ми поправимо цю ситуацію. Я думаю, закінчимо з підприємством, з його проблемами. Я не маю сумніву, що ми переможемо. Я з людьми буду до останнього. Якщо хтось думає, що Каплін приїхав і поїхав, то це не так. Я буду сюди приїжджати стільки, скільки потрібно, аж до відновлення роботи підприємства. І не одна голова ще полетить на цьому заводі і в Укроборонпромі, поки ми будемо боротися. Не одна голова. І досягнемо справедливості, виплатити зарплату людям в обов'язковому порядку, всі пені, всі відшкодування. Ми повиграємо вас всі суди, і в цій країні останнє слово буде за простими пересічними громадянами, за людьми праці. Я це вам гарантую. Принаймні покладу весь свій час і своє життя для цієї боротьби. Ну добре, ви кажете, що мер жодного разу не зустрівся з трудовим колективом. В області нещодавно змінився губернатор, і певні сподівання на цю зміну в області також покладали. Як ви оцінюєте, чи включився він в вашу боротьбу, чи підтримує вас в цьому? Я знаю, що він навіть до початку своєї губернаторської каденції брав активну участь, принаймні в обговоренні цих питань і захисті інтересу всього трудового колективу, це перше. Але в мене є з цього приводу своя чітка позиція. Цій країні губернатори, голови обласних адміністрацій, районних адміністрацій не потрібні. Чому так? Я вважаю, що не конкретно цей губернатор. Він, можливо, не один з найгірших і міг би реалізувати себе на іншому робочому місці. А це прихлібателі до системи, які, в принципі, паразитують на тілі цієї нещасної, знівеченої, знищеної держави. Я не знаю успішних голів обласних адміністрацій, починаючи від Саакашвілі, закінчуючи найневідомішими людьми. Ніхто не може, навіть такий титан, як Саакашвілі, прийти на посаду і зреалізуватися там, маючи прокурора, маючи начальника міліції, йому ж все дали в руки. Абсолютно все. Він був президентом Одеської Народної Республіки, в великому рахунку, так, якщо жартувати. Але жодних результатів, жодних. Повний провал. Людина, яка провела одні з найуспішніших реформ у світі в Грузії, не може кінці з кінцями звести в Одеській області. Тому ця посада, як така, вона вбивча для будь-якого політика, це перше. Друге, це просте, звичайне, банальне проїдання грошей. Третє, це розплідник корупції. Четверте, це те, що відволікає увагу українського суспільства від необхідності справжніх реальних реформ. Нам треба губернаторів цих розігнати, голів районних адміністрацій розігнати, нам треба суттєво скоротити кількість народних депутатів, я думаю, так, до 100. Нам, можливо, потрібен двопалатний парламент, щоб по одному-двому депутатів, реальних людей, яким довіряє суспільство,
Тут довіряє регіон, обрали від кожного регіону, щоб це були адекватні люди, які несуть відповідальність за майбутнє того чи іншого регіону, які будуть лобіювати інтереси того чи іншого регіону, і які разом можуть там 20-30 чоловік чи там 40 чоловік максимум домовитися про новий курс для країни, про розвиток країни, і будуть відповідальними за цю країну, за її майбутнє перед своїми виборцями, реальними виборцями, які за них проголосували не через гречку, не через бігборди, а через те, що чи рекламні ролики, а через те, що люди їм довіряють і знають їх в роботі. І вони своєю працею, своїм досвідом довели, що це дійсно можуть бути такі серйозні локомотиви і розвитку для регіону. Наступне важливе питання. Нам потрібно суттєво скорочувати кількість членів уряду. Ніде у світі немає такої кількості урядовців. Ну, у нас тільки 7 чи 6 віце-прем'єрів. Уявіть собі, 7 віце-прем'єрів. Є окремі, які ботаються, як невідомо що, навіть без повноважень і бюджету. Для чого? Знову ж таки, це розплідне корупції, бо Кабмін голосує спільно, колективно, піднімають ручки і дерибанять мільярди гривень. І їм треба свої влаштувати своїх кумів, сватів, братів, сестер, когось лобіювали свого часу американці, попередній президент, попередня команда, для того, щоб тут були смотрящі над Україною. Оцю всю історію потрібно припиняти. Україна повинна жити своїм суверенним незалежним життям. Ми знаємо, що робити. Є молода команда, принаймні нашої соціал-демократичної партії, яка знає чітко, як змінити ситуацію за лічені місяці. Але це будуть жорсткі реформи. Надзвичайно жорсткі і безкомпромісні. Летітимуть голови, мінятиметься країна на очах. Але це саме те, що потребує сьогодні наша держава. Я хочу, щоб ви, ваші батьки, ваші рідні, за свого життя побачили, що таке цивілізована нормальна держава. Я завжди навожу простий приклад. Для мене індикатор успішності реформ – це зарплата і пенсія. От сьогодні яке число? Там, умовно кажучи, там 17, чи там, будемо говорити 17. Через два тижні ви з чоловіком можете прийти додому і принести. Ви 100 тисяч гривень, там, умовно кажучи, ваш чоловік є чи нема, там ще 100 тисяч гривень, 200 тисяч гривень. Так це, щоб ви розуміли, у Польщі, Угорщині, пост, там, якихось радянських країнах, нормальна середня зарплата. Це не диво. А для нас це здається взагалі дивовижною річчю. А у нас що приносить? Ви 2 тисячі принесете, чоловік 2 тисячі, мати пенсіонерка 2 тисячі, 6 тисяч на велику сім'ю. Це називається грабунок людей. А коли я добився з профспілками, що підвищили мінімальну зарплату до 2 тисяч, до 3200 гривень, окремі політики, зокрема Юлія Тимошенко там, і інші популісти Верховної Ради України підняли цілий вой про те, що це неприпустиме підвищення і буде сплеск. Сплеск цін, інфляція не буде. Тому що я додавлю разом з профспілками кожного міністра, Верховну Раду України, і вони скоротять видатки на себе любимих. Не буде підняття зарплат в 5 разів депутатам, які передбачаються. Не буде збільшення бюджету для Кабінету міністрів, буде скорочення. Там будемо забирати, у Кабміну, Верховній Раді, у голів обласних адміністрацій, ці безглузді програми, які ніколи не реалізовуються. І людям видавати в вигляді мінімальної заробітної платні. І тримати під контролем кожного роботодавця. І я попереджую, і хочу звернутися до громадян. Якщо вас будуть переводити на півставки, або заганяти в тінь, платити в конверті зарплату, просити ходити на роботу без оформлення, звертатися до профспілок. Ми будемо ставити на місце кожного такого роботодавця. Не ставити на місце, а садити в в'язницю. Це є порушенням закону і треба боротися за кожну людину праці. Ви будете отримувати спочатку 3200, потім буде 7, буде 10 і 15, і через якийсь час прийдемо до влади буде 100 і більше. 100 тисяч буде людина отримати. Це реально. В Польщі так, в країнах Прибалтики так. Так, це в Швеції, Норвегії, соціал-демократичних країнах, де є нормальний режим чи здоровий режим європейського соціалізму. Ну добре, поки у нас народні депутати собі підвищують зарплату, яка доля цієї ініціативи? Ніколи цього не буде. 17 числа поточного місяця, листопада, ми проводимо велику акцію протесту. Біля стін Верховної Ради України будуть сотні тисяч людей. Одна з вимог – забути про підвищення зарплати для депутатів і міністрів, доки на гідний рівень не буде підвищено зарплату простим лікарям, простим людям, простим селянам, простим робітникам, вчителям і таке інше. Ми, до речі, добилися, щоб вчителям в цьому бюджеті передбачили суттєве підвищення зарплатні. Десь від 4 до 5 тисяч гривень в залежності від тарифного розряду. Це теж одна з наших таких серйозних перемог. І, чесно кажучи, знову ж хотів повернутися до політичних партій, які кричать про те, що цього голосувати не можна. Це неприпустимо просто.
самі отримали по 100 мільйонів гривень відшкодування за передвиборчу кампанію. БЮТ отримав майже там 80 мільйонів. Ну всі, БПП, Народний фронт, 100 з лишнім мільйонів гривень. Так чого ж ви, негідники, не відмовилися від тих грошей, які вам держава передбачила і видала вже на руки? Вам, корупційним партіям, які заробляють десятки мільйонів доларів за своє голосування, займаються дерибаном бюджету країни в кабінеті голови Верховної Ради України. Чого ж ви не відмовились на користь АТО, на користь благодійних організацій, які опікуються дітьми, що не мають батьків, а забрали собі, розпихали по кишеням і тепер знову займаються популізмом вже за ваші кошти, за ваші гроші. Щоб ви знали, майже півмільярда цим партіям роздали всім. Самопомічі, Батьківщині, Опозиційному блоку, правда, Опозиційний блок єдиний, хто відмовився від цих грошей. Народному фронту і блоку Петра Порошенка всі собі набили кишені за рахунок ваших податків. Уявіть собі, який цинізм, і це в період війни. Жоден копійку не віддав у зону АТО. Все розпихали по своїм партійним офісам. А коли людям підвищують зарплату, вони вирішать, що це спричинить інфляцію. А оці гроші не спричинили інфляцію. От скажіть, будь ласка, мінімальна зарплатня зростатиме до 3200. І тарифи. А що з тарифами робити? За тарифи, більшість цієї мінімалки. Я знаю, дивіться, мені за останні там кілька днів люди почали отримувати платіжки. Знялася ціла хвиля. Цілий соціальний вибух. Так, всі. Я з різними людьми знайомі. Ті, хто мають там середній досадок, для них так само. Це непосильні і неприємні платежі. Я вже не говорю про пенсіонерів, я вже не говорю про ветеранів, я не кажу вже про інших людей, які мають мізерний достаток. Що в цій ситуації робити? Є лише один шлях. 17 листопада поточного року під Верховну Раду України і боротися разом з профспілками за перегляд тарифів. Нас не влаштують ці іграшки субсидіями. Величезна кількість людей не отримує субсидії. От я сьогодні зустрічався з колективом заводу імені 61-го комунара, і люди там говорять, нам нараховують зарплату, але не виплачують. Але через те, що її нараховують, ми не можемо отримувати субсидії. Тобто нам реально нарахували, грошей ми на руки не отримали, але плювати управлінню соціальної політики на те, що ми ці гроші не маємо, вони нам перегорожують будь-яку дорогу до субсидій. Зараз це питання буду гостро ставити з прем'єром і з міністром соціальної політики і врегульовувати. Це неприпустимо, абсолютно. Або віддайте гроші людям, і вони будуть платити. Хоча знову таки, моя мати мені позвонила за півмісяця. 3000 майже гривень треба заплатити за опалення. За опалення. Там сусіди, родичі, мої знайомі, вони просто в шоці всі, розумієте? Люди, які раніше ніколи в житті не вживали матюків, зараз на них розмовляють, коли дивляться ці платіжки. Просто, розумієте? Тому всі будуть виходити на акцію протесту, будемо боротися, ситуацію цю не лишаємо. Ми дуже рішучі з профспілками і наша соціал-демократична партія у цій боротьбі. І ми маємо рецепти, як це зробити. Там потрібно зробити кілька простих речей. Перше. Наприклад. Перше, український газ, газ українського видобутку має направлятися на потреби людей. Крапка. Його собівартість, вона мізерна, там в межах 400 гривень. А вам його продають по 8, реально по 8, вже не по 7300, по 8. Перерахуйте, подивіться. Друге, треба чітко порахувати, наскільки прозоро тарифи формуються. Ми добилися у Гройсмана, щоб створили робочу групу. Я туди увійшов. Ми зараз ретельно розбираємо по запчастинам, якщо по-простому говорити, весь цей пакет тарифоутворення. Визначимо, де там корупційна складова, де там завищена, де там крадуть. І доповімо всьому українському народу. І будемо від Гройсмана вимагати, щоб прибрали ці ракові опухолі на системі нарахування і формування ціни на тепло і на інші речі, що в цілому складають комунальний платіж. Наступне, треба прибрати дурні податки, які кладуться на вашу, лягають на вашу спину, передусім, на вашу, а не на олігархів. Розказують, що ПДВ платять олігархи, ви платите, тому що цей ПДВ в вартості цього тарифу. Третя важлива складова, прибрати корупційні прокладки, Нафтогаз, Укргазвидобування. Там керівники отримують по мільйон гривень зарплати в місяць, уявіть собі. Людина отримує 1000, там сидить рожа, яка отримує 1 мільйон гривень зарплати на місяць. А ще його заступники, а ще керівники управлінь, а ще керівники різних відділів і так далі. Тому я вважаю, що ми з вами повинні ці питання гостро ставити. Я буду боротися до останньої краплі крові за те, щоб людям
зробили помірні тарифи, і ми змогли запропонувати їм такий їх розмір, такий обсяг, який би не був вбивчим для бюджету цієї простої родини. Ну що ж, на цьому ми вимушені ставити крапку, тому що, на жаль, час вичерпано. На все добре.